Оповідання «Метал». Крізь буйну зелень кучерявих садків, біля приватних будинків селища, і за десятки років запишнілих скверів у великих дворах, що точили Алматинську вулицю, крізь сутінь літню спеку у сизу надвечірню лагідність дня, прибувається густий запах заліза, вугільної кіптяви і диму, незмінний, як життя, дрескіт трамвайних і залізничних рейок, гудок паровоза чи електровоза і ціла гамма заводських грюкотів і гуркотів. Аж тут поруч рукою подати. Ці заводи, усе забарвлене у цей звук. І враз у звичний колобіг життя вкрадається інший ритм. Чужорідний, незвичний, попервах ніби сторонній, він якось непомітно вплітається у шарварок робочого будня і зливається із ним у металевому дзвенькоті. Спершу виводить рівну, тягучу мелодію синтезатор. Електроклавішний звук пронизує, але ледве веде уповільнено, незакінчено. Ледве кожну мить чекаєш поповнення. Врешті виступає ударник, вибиваючи ритм швидше, ніби потяг набирає швидкість. Рухається впевненіше, а тоді різко входить бас-гітара, і вже мелодія набирає сили. Та ось виривається, випереджаючи усі гітара соло, напруження в ритмі, вже таке, що ледь витримуєш, до цієї наступної миті, коли розбиває його голос соліста, високий, хрипкуватий, пронизливо допікаючий, такий несамовито впевнений, що дещо вища гострота його переростає майже у благальність. Це якраз та остання мить, коли без голосу мелодія розпадається, втратить усе, коли треба ламати, рвати, вибухати, злітати у вибухові, розриваючись, виплескувати у надмір щирості своє серце, почуття і душу іншим. Тим, хто слухає, хто хоче саме цього, хто саме цього чекає. «Believe me, together», захлинається, аж плаче співак на прізвисько Боб Метал. Він же соло-гітарист, він же керівник ансамблю «Дракони». «У, дає, Боб, ти диви! Рубає, ну геть, Джой Тамплест!» Це ж із Європи пісня «Фінальний відрахунок» з останнього диска. «Ото буде дискотека в суботу!» Юні шанувальники слухають під парканом клубу профтехучилища, де триває репетиція ансамблю. «Повірте, нарешті!» Захлинається Боб Метал. «Повірте, що і ми – ваші діти. А коли сонце сходить, ми хочемо світлу радіти. Ми хочемо назустріч і тягнемо руки до сонця. Повірте, нарешті, це наше останнє прохання. Ми віримо в совість, ми хочемо правди і кохання. Повірте, нарешті, це наше останнє прохання». Англійський текст пісні чергується з перекладом. Юні слухачі шаленіють від захвату, скупчившись за училищним парканом і дзвенькіт рейок за 10 метрів від території училища, гудок паровоза, навіть голос із гучномовця, крізь який диспетчер керував роз'їздами тут, на станції депо, не заважав звиклим до усього цього змалку підліткам, яких нині полонила хвиля металевого року. Вертаючись з репетиції, хлопці розійшлися на Алматинський. Боби з Майклом пішли праворуч, а решта утрьох – ліворуч, до вулиці Праської. Спершу треба було занести гітари. Хлопці жили поруч і, як завжди, мали пройти крізь два великих двори, перш ніж добратись до власних домівок. Обоє знали, що буде, знали віддавна. В тепліші пори року усе відбувалося саме так. Та хоч вони і знали, що буде, однак йшли своїм шляхом, жили, як вважали за потрібне. Навіть у чомусь їм таке подобалось. Але ж, і куди міліція дивиться, не знаю. Оці металісти, це ж викопані бандити, спеціально так вдягаються, щоб людей лякати. А музику їхню чули, ви послухайте, що вони там верещать. Це жах, здуріти можна, їй Богу, а пацанва у захваті. От із цього і починається. А потім почнуть вікна бити, різати когось, гвалтувати. Боб не витримав. Хто з нас когось зарізав чи зґвалтував? Нащо таке говорите? Він кинув це мимохідь,
бо лавки, на яких сиділи бабусі і решта старшої дворової компанії, були довгі. Ішли вони із Майклом Некофом. Біля лавок зумисне не хотіли приспішувати ходу, аби не показати, бува, противникові, що бояться його чи ніяковіють. Поки ото проходили, кожен, як правило, мав вставити слово на їхню адресу. Тепер накинулись усі разом. «А ну йди звідси, бандити! Геть, поки міліцію не закликали! Зараз посадять на 15 діб, будеш знати, як ображати старих. Лобуряко, щеня, воно ще відгавкується, щоб мовчало». Майкл завжди мовчав. Здебільшого мовчав і Боб, але час від часу терпець йому уривався. «За що? Що ми їм зробили поганого? Співаємо і граємо не те, що вони люблять? Чи одягаємось не так, як вони звикли? Як вони цього хочуть? Але ж їм по 60-70 років, а нам по 17. Чи вони хочуть, щоб ми замолоду постаріли швидше і стали такими, як вони? Не вирізнялись, не шукали свого, не були іншими, але ж усе-таки можна дещо і в нас. Чого вони хочуть? Худоба, сказав Майкл, коли вони вже підійшли до будинку, де жили. А велика рогата худоба, та й все. А я от подумав, такими вони були і свої 17. Невже їм не хотілося ширше жити, дихати, на повні груди? Ти вже скоро вірші почнеш писати. Теж мені поет. Жлоб, він жлоб з дитинства, бо таким народився. Це така, ну, група крові. Чи що? Як от біляві, чи там чорняві, кирпаті, чи довгоносі. А ще є жлоби. Цікава теорія. Тебе, бачу, тягне у науку. Може, ще запропонуєш якісь групи? Дюран-Дюран, Айрон Мейден, Ага, Чао-Какао. А ти все ж не дурень, однак. Ну, привіт. І тобі, лялюльок, спасибі, привіт. Переходячи у 7 клас, Борис виявив у собі здібності до гри на гітарі. Після 6 класу він поїхав у піонерський табір у Лисянку. Їхній піонервожатий Олег Іванович привіз гітару, часто грав і, зрозуміло, був найпопулярнішим серед усіх вожатих. Борисові Олег Іванович дуже подобався. Він ходив із піонервожатим хвостом, носив його гітару, вважався його улюбленцем, і той якось показав хлопцеві кілька акордів. Борис вмить запам'ятав і другого дня вже трохи ніби грав. Щось у нього виходило. Одне слово, запалився не на жарт. Приїхав додому і взявся умовляти батьків купити інструмент. І гітару придбали. І почалося. Борис не розлучався з нею весь вільний час. І за місяць уже підігрував собі, наспівуючи. А ще за півроку відкрив і ноти. «Треба було у музичну школу його», – казала мати. «Хто ж знав, що так зачепить музика?» «І так вчитиметься, як захоче», – кидав батько. «Невелика наука. Гітара? Аби дівкам голову крутити. Ось глянь, як уже грає». Батькам подобалось, товаришам теж. Найближчий друг Мишко Гірок, високий, худорлявий, із великими темними вологими очима, теж узявся за гітару. Грали часом удвох. «Клас! Без печалі. Музика – це життя. Постійне захоплення новим». Так жив Борис. Відколи себе пам'ятав, завжди йому хтось подобався. До когось він тягнувся. Звісно, до дівчат передусім. Тільки Мишко – виняток. Мишко – класний дружбан. З ним куди хочеш і що хочеш. Усе йому можна казати. Не продасть, не посміється, зрозуміє. Борис вважав його своїм братом. Мав лише сестру Лариску, на 2 роки молодшу. Таке собі мишеня із кісками. У школі заступиться, образити нікому не дасть, але ж не товариш. Що з дівки візьмеш? От Наталка з їхнього класу – це вже інше. В ній справді щось є особливе, привабливе. Колись у 8 класі він під настрій зрявся Мишкові, скільки ж йому вже за його життя дівчаток подобалось. І з дитячого садка, починаючи, коли вони із Юлькою гралися в лікаря і пацієнта,
Вона також у їхній школі вчиться. Вони всі тут вчаться. Усі одне одного знають, із Полюшок. Це все ми. Наш район, наша вулиця, наш завод. ДВРЗ. Дарницький вагоноремонтний. Там працювали і Борисові батьки, і Мишкові, і більшість із тих, хто жив на Алматинській, де ходив трамвай. Чи на Праській, де жив Борис, чи на всіх маленьких вуличках розлогого мікрорайону. Колись давно тут було селище, що виходило одним боком до лісу і озеро, на якому тепер поробили купальні і навіть збудували станцію прокату човнів. Ось тут на озері і минали кращі літні дні Борисового виростання. Тут він грав на гітарі спершу, коли вчився сам або із Мишком, а згодом їх оточувала компанія, дівчата. Пішло. Вчився Борис посередньо. Двійок не мав, трійка, четвірки. Власне, не вчився, а відповідав на уроках те, що пам'ятав із розповідей учителя або когось на перерві. Знав, що міг би добре вчитися, відчував, але завжди були причини. Перші світу з футболу у Мексиці, чемпіонати Союзу, Кубка УЄФА і таке інше. Футбол – це клас, це те, що треба. Київське «Динамо» – чемпіон. Оце так бики. Це ж супер, це метал. У восьмому класі їх із Мишком закликав до себе Севко Волошин, батько його інженер. Працював 3 роки в Кубі, купив на чеки відео. Це був шок. Борис нічого не знав. Але його трусило. І не від фільму, де бились японці, демонструючи суперкарате, а від музики. Так, саме від музикалки. Цілу касету вони дивилися захоплено, ніби у тайну якусь заглиблювались. Пізнаючи, доганяючи, дістаючи давно бажане, глибоке, щось дико очікуване, з екрана, із себе. Нарешті, так, із себе самого, знутра, з глибини, з єства, з природи, із цього дня, в якому усе в ньому, у 14-річному Борисові Саміленку вибухало, прагнуло вибухнути саме так. Метал. Ось воно, рок-метал, хард-рок. І хеві-метал. Ні, Борис. Борис не любив цього англійського акценту у слові «метал». Ні, не метал, а метал. З цього дня почався інший, новий світ Борисового життя. На стінах кімнати фото футбольних команд і улюблених футболістів. Навіть Платіні і Марадони поволі поступалися місцем плакатам із фотографіями улюблених музичних груп «Дюран Дюран», «Квін», «Європа», «Модерн Токін», «Ага», «Депеш Мод», «Айрон Мейден», «Скорпіони», «Вем» і окремі герої музгруп «Сісі Кетч», «Саманта Фокс», «Білі Ідол». Все це діставалось, купувалось за чималі грошики. Це все не лежало на поверхні, але чомусь стало його, Борисові. Ось його, усе тут. Метал. Ні, не всі ці групи були із металістів, не тільки металеві роки подобались Борисові. Але ж яке класне слово. Метал. Він написав у себе на гітарі латинськими літерами на всю деку. Метал. Пописував іменами улюблених музикантів. Після 8 класу вони з Мишком пішли в ПТУ. І так було зрозуміло, що вчитись далі принаймні поки що не збираються. То для чого гаяти час? Шкода було залишати школу, але не так, щоб аж надто. ПТУ більше волі. Ми – пролетаріат, робітничий клас. Наша справа – метал. Це було гасло. Борис любив кричати «Даєш метал!» і рвати струни у ритмі року, заводячись із півобертом. Вони з Мишком позапускали довге волосся і пробили собі на руки шкіряні напульсники з металевими заклепками. Це наше. Це робітничий клас. Зростаючи Борисові пристрасті на цю пору,
а вже наполовину тамувалися гітарою і брейком. Бо він, вивчившись, міг видати супербрейк, не згірш за справжніх бруклінських негритянських підлітків. Як це вони бачили на відеокасетах чи у фільмі «Брекданс». Навіть на заводі під час перерви хлопці часом просили: «Ану, Бобе, покажи брейк!» Руки і ноги справді ходили в нього, як на шарнірах. Сам дивувався, звідки це береться, чому так легко схоплює рухи. Але це так. Він дивував однолітків, а потім учив їх залюбки. Та де там кому до нього? Боб Метал. Це прилипло до Бориса. З часом його лише так і називали. Боб Метал. А він любив це своє прізвисько, навіть пишався ним, як і довгим до плечем волоссям, яке часто пов'язував стрічкою довкіл голови, мов індіанець. То ніби для того, аби не заважало, не теліпалось. А насправді це ж стайл, тобто стиль. Метал, тобто метал. Однак пристрасті гамувалися тільки наполовину. Бо хоч Борис, а тепер уже Боб Метал, і не виріс вище 173, а у Мишка, тепер у Майкла, 184, вигнався бик, але збудований був напрочуд гармонійно і легко рухався, як кіт, зграбно і м'яко. Тіло його хотіло руху, волі, життя. Біляві його кучері, може, й не були такими пишними, як у Джоя Тампеста із Європи. Але такий ж білявий, невисокий, а ще чудовий голос. Уже тільки цей його нічний рок, «Rock the Night», а фінальний відрахунок. Борис вивчив кілька текстів по-англійськи, наспівував їх, знав чимало слів, але мови так і не осилив, якось не зібрався. Хоч і не раз думав, треба колись вивчити мову як слід. Зима йшла за літом, а літо за зимою. Однак метал звучав непереможною, найкращою музикою, ритмом, просто життям. Тут був настрій. Борис курив, як він любив хвалитися, 5 років, а саме із 7 до 12. Потім довідався, що куріння впливає на зріст і на зір, і покинув. Вони з Мишком у 6-му класі урочисто випалили по останній цигарці і зав'язали. Якщо правду казати, то було собі таке куріння від часу до часу, більше, аби похизуватись. Але ж було. У своїй ранній юності, розповідав Боб Метал на перерві в ПТУ, коли я ще був закоханий у Юльку, з кохання почав курити. А тепер цілий світ кидає палити. А ви, ех, від старість, роги ви, кидав він однокашникам серед диму. Це не метал, отаке чадиво, це не стайл. Решта його життя текла, як і в усіх хлопців його віку. А вони з Мишком звірялись один одному у своїх гріхах і в настроях, планували, як позбутися поганих звичок, як завивати дівчаток і розбирати, що ж воно по суті є у тій жіночій статі. Ще ж і Наталка була на обрії. Але все забивав метал. Було ніколи. Вони з Майклом організували в ПТУ ансамбль «Дракони». Боб співав і соло-гітара, Майкл – бас-гітара, Женька Поливанов – синтезатор, Рудий Семен Штенько – ударник. І зазвучали на ДВРЗ, «Rock the Night», фінальний відрахунок і таке інше. Метал. Рік після організації ансамблю «Дракони» вони жили тільки цим. А ще ж робота, ПТУ, пролетарі. Слюсарі усе вміють, усе можуть. Метал. Влітку група розпалась. Пороз'їжджалися хто куди. Мишко поїхав у село до тітки на Волинь, а Борис несподівано для себе відмовився, хоч спершу збирався за ним. Раптом відчув, що може набридати чужим людям, що вже не хлопчик, ні, не поїду. Майкл образився, але Боб уперся, ні. А щойно Майкл поїхав, засумував і пошкодував, бо піддався дурному настроєві. Валявся на пляжі біля озера, грав у волейбол, знайомих тьма, тьмуща, а от, виявляється, крім Мишка, і поговорити ні з ким. Увечері сидів на лавці біля під'їзду, часом із гітарою, але тільки пізно уночі, коли нікого не було.
коли завзяті пенсіонери полишали грати у свою доміно на столику посеред двору, а жіноцтво – посиденьки і пересуди на лавках при вході в під'їзд. Минав його 17-й рік. І коли думав про Наталку, інколи млоїло у грудях, нападав сум. Наталка десь поїхала на канікули. Шкода. Зараз, може б, насмілився, підійшов, запросив у кіно. Поки що все було лише настроями. Та досить. Ці нові, що ростуть із ними, вони інші. Хіба вони, розкривши роти, захоплено можуть дивитися на нього? Ясна річ. Тут один такий на весь ДВРЗ, боб метал, соло-гітара, кучері по плечі, тоненький светр із вирізом чи джинсова камізелька на голе тіло, ланцюг на шиї, напульсник на руках. О, брейк! О, єс! I love you! Але вони десь далі від нас, уже осторонь, за бар'єром. Вони там, у своєму світі, який вони, може, ще створять. Ті, кому зараз 12-13, а може й 10, а сьогодні наш світ. Метал. Зінаїда Михайлівна працювала у книжковому магазині. Невисока, повногруда, у стані тоненька, коротка зачіска, великі сережки, темні очі, повні губи. Краля. Нічого собі. Але чоловік її – інженер на ДВРЗ, там, де Борисів батько майстром у ремонтному цеху. Васько їхній ходив у другий клас, худенький, чорнявий, як галчиня. Жили вони ще із свекрухою, огрядною, поважною пенсіонеркою. Борис знав про них, бо тут усі про всіх усе знали. Та ніколи не вникав ні в чиї справи, ні в чиє життя. Його ніхто зараз не цікавив узагалі, крім нього самого і його власних настроїв, його прагнень і мрій. Літо, серпень, ніч. Метал! Вона підійшла нечутно. І він від несподіванки аж здригнувся. Можна я послухаю? Голос був глибокий і теплий. Борис не любив, коли хтось підсідав до нього слухати. Поночі він взагалі грав тільки для себе. А тут ще... «Баба?» – з гуляк вертається. «І на, грай їй. Ще чого? Будь ласка!» – сказав він ніби байдуже, хоч одразу ж подумав, що мог би вилаяти її за фальшивий тон, за те, що не сказав ні. За... взагалі за те, що сидить з нею. Грав, а вона слухала. А він грав старанно, тихо, наспівуючи, ніби для себе. Але раптом чув, як вона слухає його не... Збайдужа. Не просто, аби згаяти час. Не тому, що додому не хочеться, а справді уважно дослухається до того, що він співає, і як, і про що. Хтось визирнув через вікно з третього поверху. «Може, досить уже концерту? Або хоч тихіше. Люди сплять, завтра на роботу, а тут лежебоки з піснями завалися». Хрипкий чоловічий голос, роздратований. Прикро стало. Замовк. «Треба йти додому». Якщо вже урвалося, зненавидів той голос. Рогатий чорт, ходімо до мене. Ще трохи пограєш. У мене нікого нема, усі в відпустці. Так вийшло, що я сама. Це вже було про інше. Борисе, та ти ж боб метал. Ти що, захвилювався? Аж затьохкало в грудях. Підвівся, однак, не вагаючись, ніби усе спокійно, звично. Без печалі. «Ходімо», – кинув байдуже. «Метал. Літня ніч. Rock the night». Що в під'їзді обняв її за стан, ніби ненароком. На повороті незграбно ще, але сильно пригорнув до себе, вона враз піддалася, повернулася до нього і обхопила руками за шию, притискаючись великими теплими персами до його солоднілих від такої ночі грудей, та ще і під... розхристаною тоненькою теніскою. Він уже колись цілувався, пробував, учився. Але так... метал. О, метал, і ще раз метал. Він прошмигнув до себе у квартиру досвіда. За ним не стежили. Тому ніхто не помітив, коли і як він прийшов додому. Спав до полудня. Прокинувся просто щасливий. Розкішна лінь у тілі і музика ночі. Метал. Ось воно! Ось воно тут, у ритмі хеві-метал, у рок-настроях, у вибухах.
що змінювались ліричним піднесенням, ніжністю, яка повернулася шаленством, злетом, що означав наступне падіння. Ніщо і все разом, заперечення і ствердження. Тут врешті я. Я ставало тим справжнім я, самовияв, самосприймання, самозаперечення чогось у минулому. І самоствердження зараз і завжди. У ритмі важкого року минув місяць, точніше 2 тижні. Аж коли одній ночі, вже під ранок, вона сказала все. Гра закінчилась. Я шалію від думки, що ми повинні розлучитись, але повинні. Мої повертаються з відпустки, і я повинна бути з ними. Він знав, що настане ця мить. Знав, що усе тимчасове, випадок. Щаслива його мить, його виграш, а завтра... Завтра інше життя. У неї своє, у нього своє. Йому стало боляче, несподівано пронизливо боляче. Ще мить, і сльози навернуться на очі, бо вже підступили, і він, зітхнувши, сказав. Саме раз. Ти молодець, Зінко. Бо ще трохи, і ми набридли б одне одному. А так, на хорошій ноті, і привіт. Ну що ж, живи щасливо. Вітаю родину, чао! Вона зустріла його тираду з недовірою і трохи розчаровано. Мабуть, чекала сцен, благань про зустрічі. Я бачу, тобі взагалі байдуже. Тебе що, нічого не обходить? Який ти дивний, холодний чи байдужий? Не бери дурного голову. Він уже одягся і стояв готовий вийти. Дихай глибше і вперед, без печалі. Вона привела його до дверей, але не кинувши на голе тіло халат, який розіпнувся. Коли вона потяглася до нього для прощального поцілунку, Борис відвів погляд, аби не дивитись, але тикнувся губами її губ і відсторонився. «О, ти таки образився, але ж ти повинен розуміти. Love, that music, what sky is bringing», – заспівав він тихенько. «Що-що?» – здивувалась вона. «Кохання – це музика, що проноситься небом». «Зрозуміло?» «Ні, звичайно. Чао!» І він вибіг у двері. Саме вибіг, бо наступні миті сльози вже котились у нього по щоках. А ніхто ніколи в житті не повинен був їх бачити, знати про них, навіть уявляти, чи мати підставу для нього таке ось думати. Ніхто, ніколи, ні за що в світі. Серпень добігав кінця. Задушливий у день, але м'який, лагідний, розкішений вночі. Прохолодний, вологий, як ніжний цілунок. Увечері. Приїхав Мишко. «Ти що?» – сказав він злісно. «Ти що, здурів? А що? Ти глянь на себе. Опух весь, змарнів. Що? Переходиш у категорію на трьох чи по бормотусі вдаряєш? Кайф ловиш? І з ким? Де? Та йди ти. Вчити мене будеш, пацан. Що ти знаєш про життя? Теж мені вчитель. Сухомлинський». Вони посварилися з Майклом. Потім помирилися, потім знову посварилися. Знову помирились. І Боб Метал розповів йому про своє гірке життя. За цей місяць своє солодке і гірке життя, свої пристрасті, настрої, зваби, біди і ревнощі. І декілька днів підряд він, повертаючись після роботи, квасив із дядьком Федою, Гаврищенком і Князевим. Бо не міг знести того, що його просто виставили за двері. Бо вже не потрібен. Так би мовити... Що він для неї такий пацан. А тут приїхав її правовірний, порядний, законний чоловік. І він, Боб, пішов геть. До такої-то мами. А його приловило раптом. Сам не сподівався. Раптом занило в серці. Судомило. Ці жінки, ти ще знаєш, Майкле, не дарма кажуть. Біди з ними не оберешся. От вже і не обрався. Однак усе минуло з часом. Бо більше не пив, як і оті кілька днів, коли його і нудило, і млосно було зранку не раз, і очі ховав від батьків, які щось таке та й помічали у ньому в час його негараздів. Він уже володів собою. І тут також. І тепер він подобався сам собі, пишався тим, що ніколи не дав їй відчути, що була у нього першою. Не знала вона і ніколи не дізнається, що не самохідь, знічев'я, але зачепила таким за серце, вивільнила усі його почуття, як змусив себе стриматись і відчув себе переможцем. Коли минуло понад півроку,
і вона знову покликала його. Часом його долав незрозумілий сум. Здавалося, що усе тут було несправжнім, тимчасовим, вартим миттєвої насолоди, але не більше. Він так і не зібрався позалицятися до Наталки. Усе збирався, але так і не наважився. А вона вже закінчила школу і раптом почала ходити з одним хлопцем, що вчився у паралельному. Одягнувши навушники, поринав у музику «Скорпіони». Ван Гален, Мотлі Крю, Оззі Осборн. То був період занурення саме у той жорстокий ритм, у якому домінують ударники, коли і гітари, а не синтезатори ведуть перед музиці. Ось це музика, живеш у ній. Боб із Майклом дістались до військкомату, трохи спізнились. І війшли до залу, коли військком уже розмовляв із призовниками. Ззаду місць не було. Довелося сісти у першому ряду. Військком довго і нудно клав перед ними одно за одної казенні фрази про те, що вони незабаром виконуватимуть свій обов'язок перед батьківщиною і повинні з честю, і таке інше. Все ми вже чули, не раз, і не два, і не вісім. Військом зануда. Не міг щось розумніше придумати, нема чого сказати. То хоч би коротко, ні, це не метал. Боб сидів і жував гумку, меланхолічно пересуваючи її з одного кутка рота в інший. Перші хвилини дивився на військома, але незабаром був уже десь у спогадах про музику. Так віддавна робив на випадок довгих проповідей. Нудьга! Якось миті, однак, відчув, що військом дивиться просто на нього і говорить щось таке, що стосується його, і включився у дійсність. «Що за неподобство?» – кипів цей облисілий підполковник із сивими скронями. «Як себе тут поводиш? Викинь негайно цю жуйку з рота. Де ти перебуваєш? Жуєш, як худоба, як корова чи бегемот?» Боб спокійно вийняв решки жувальної гумки з рота. «А що такого? Чого так хвилюватися?» «Ну, жуйка?» «Ну, вийняв. Сиджу тихо, слухаю». «Як твоє прізвище?» Скипів військом. «Саміленко, я ось особисто займуся твоїм призовом. Ти в мене пожуєш. Теж мені, як папуга, розряджений. Зачіска яка, ще не чіпляв на себе. Ну, тобі служба медом не видасться. А чого це ви раптом до мене присікались? Що я вам зробив?» Здивався Боб. «Все, досить! На цьому закінчили. Всі вільні». Військом узяв себе в руки. Збори закінчились, і він, не дивлячись більше на Боба, вийшов із залу. «Не глянь, який служака. Географію знає. Папуги, гіпопотами. Чи жирафи тут бракувало? Але це все більше тебе стосувалося б, Майкле. Нащо ти йому перечиш? Ще запре кудись, де чорт ноги поламає. Будеш знати. Куди потраплю, туди потраплю. Скрізь проживу. Моє діло – метал. А цей жлоб усе одно ніколи мене не сприймає як нормальну людину. Навіть через зачіску. Так що плювати я хотів. Відслужу, де вже скажуть. Але ганьбити себе отак не дам. Не потерплю». У роті було сухо і кисло. Нестерпно хотілося пити. Під щокою гарячий, вкритий жовтою пилюкою камінь усе ще здавався розпеченим, хоч сонце вже сідало і спека падала. Буро-червона земля довкола зливалася з його рябою курткою. Сіро-жовті скелі у бабіч ущелини швидко темніли в призахідному сонці. І він спробував підвести голову, але побачив перед собою тільки великий камінь, за яким лежав. Як він опинився тут? Лишилося для нього загадкою. Чи його відкинуло вибухом, коли підірвали першу машину, а потім кидали гранати? Чи вже нестямі, оглушений, він інстинктивно підповз аж сюди, за цей великий камінь, що ніби відколовся колись від скелі і так застиг, затуляючи непомітно від дороги заглибину, саме таку, де вміщувалось тіло. Він вдихнув повітря. Йому здалося, що легенів у нього більше нема, що краще дихати поволі, бо він мало не зомлів знову, відчувши різкий біль у всьому тілі. Нестерпно хотілося пити, однак він не закашлявся, витримав, знову ледь не втрачаючи свідомості, вичекав ще мить, а потім спробував підвестися. Здавалося, що не працює у нього ліва рука і ліва нога, але частина тіла рухалася, і він підтягся на правій руці, потім підтяг праву ногу до коліна і, припавши до каменя,
визирнув на дорогу. Власне, він і лежав на самій дорозі. Як вони його не помітили? Чи просто не спало на думку, що так швидко хтось може опинитися в укритті? Чи не думали, що тут за каменем знайдеться такий схорон, але духи нишпорили навколо машин, жестикулюючи, щось викрикували, і раптом він побачив, що відбувалось. Біля однієї з машин стояло п'ятеро його товаришів. Усі були поранені чи оглушені, певно, у такому стані, як і він. Володя Савельєв, Женя Коваленко, Булат Мансуров, Богдан Дем'янчук. Володя і Богдан – шофери вагоновозів, а решта з охорони з його підрозділу. Ті, кого не вбило зразу. Дорога на великий баглан давно була під загрозою. Але ж мали довести продукти і боєприпаси. Вони вже не раз ходили у рейди, на лихо досі минало його. А тепер підстерегли. Ще вчора ввечері вони з хлопцями слухали нові записи, які із новенького шарпа доносив їм сильний хрипкуватий голос Рода Стюарта. А потім він, рок-метал, співав їм свої пісні, складені тут же в Афгані, відколи із молодого став черпаком, бо минуло півроку, а ще за півроку громадянином, тобто повноправним бійцем. Він уже понад рік тут, усе знає. Афган – це метал. Це моя війна, мій біль, моє нещастя. Це мої пісні. Йому було боляче, коли гинули товариші, коли і свої гинули, і афганці, з якими він тут товаришував. І всі, хто вмирав, боліли йому. І він написав у пісні, що війни вигадують старики, гинуть завжди молоді. Любов – це музика, що приносить з собою небо. Просто небо. Високий дух у чалмій халаті, підперезаний широким шкіряним поясом, стояв перед полоненими. Може, це сам Гайур, той, хто керує всіма моджахедськими підрозділами у районі Великого Баглана. Він щось сказав полоненим, а тоді вихопив за пояса кинджал. Широке лезо навіть віддалік здавалося гострим, а коли майнуло у повітрі, то стало хижо загрозливим. А коли торкнулося грудей Володі Савельєва, що стояв у першому ряду полонених, то було безнадійно жорстоким і злим, як і вся ця війна. Потім той старший, що сказав іншим, і проти полоненої п'ятірки почали вишукуватися в ряд, і загомоніли і інші афганці, що стояли півколом біля полонених. Кілька взяли вже автомати на поготів, чекаючи лише знаку старшого. «Повірте нарешті, повірте, що і ми, ваші діти, і коли сонце сходить, ми хочемо світло радіти». У другому магазині, що був звично прив'язаний до першого ізоляційною стрічкою, бо в бою швидше міняти, у Боба було кілька запалюваних куль, кожна третя в диску. Машина, у якій він їхав гронцем, була, здається, так саме та, біля якої стояли полонені і моджахеди. У ній на борту кілька ящиків толу, і з лівого боку два ящики вибухівки. Так, потрібен лише детонатор. Потрібен негайно детонатор, а гранат нема. Як іще автомат лишився при ньому? Також майже загадка. Може, саме тому, що висів на шиї, коли вони їхали горами? Ага, машина, бензобаки. Мотор має бути ще гарячий, бо ж тут усе гаряче під цим клятим сонцем. Під цим клятим, але вже і звичним. Старий моджахед говорив ще якусь промову до своїх, і хтось переклав почасти його слова російською. Минали лише секунди, але здавались вони довгими годинами, днями, роками життя, бо поки з нелюдськими зусиллями підвівся, поки вислизнув, хитаючись із-за каменя на дорогу, майже за спинами афганців, таки натис на спусковий гачок автомата, косячи їх, спочатку по них, а потім по машині, по бензобаку, відчуваючи, як гарячі кулі з його автомата впиваються у розпечений метал, як прострочують його. Бориса Саміленка з автоматів прострілюють із револьверів, аж усе раптом злітає в повітря. Наступної ж миті, після того, як вибухнув бензобак, а за ним вибухівка, а за нею і друга машина, і ще одна, як полетять у повітря розпечені шматки металу,
що забрали з собою десятки чудових людських життів, сотню просто людських життів і ще одне рок-н-рольне, єдине і неповторне життя Боба Метала. Метал! О, метал! Кінець озвученої книги. Запис здійснений в Республіканському будинку звукозапису і друку Українського товариства сліпих. Читав Дмитро Хоркін. Звукорежисер Оксана Рубанова. Київ, 2006 рік.